Вітаю вас. Ну що, проведемо цей вечір разом. Я автор-ведуча Наталя Паляниця, запрошую телеглядачів, радіослухачів сюди до себе під абажур. Від чого пишуться пісні? Мабуть, від радості і болю, і від кохання навесні, і від війни без бою. Від чого пишуться пісні? Саме про це я сьогодні буду запитувати свого сьогоднішнього гостя, який присутній у мене під абажуром. У нього є, ну, мабуть, більше, ніж півтори сотні авторських пісень. Він видав 5 власних поетичних збірок. Що надихає його на творчість? Чим, власне, він стурбований? Чому поезія не дає йому спати ночами? Ми будемо говорити про це сьогодні з поетом-піснярем, автором і виконавцем, волонтером Сергієм Білецьким. Я вам його представляю. Добрий вечір. Добрий вечір, Наталочка. Рада вас бачити, бути у вас знову в гостях у вас. Так, і я також рада бачити вас, Сергію. Ну, знаєте, от якщо брати дійсно от бардівську пісню і взагалі напрямок бардівський, та, у кожного по-своєму є ті теми, які надихають на творчість, да, на самовираження в творчості, ну, почуття, різні там події, кохання, дружба, сонце, пісок, та, історія і так далі. Знаючи вас, я знаю, що ви такий всеоб'ємний, всеядний, у вас дійсно різні напрямки в творчості. Давайте будемо говорити спочатку про те, від чого пишуться пісні, і на які теми вони пишуться у вас? Звичайно, це все наші емоції. Все воно йде на емоціях. Кохання, війна. Але побільше оптимізму. Побільше оптимізму в цьому житті. Слово має силу, воно притягає, воно дає установку на майбутнє. Ну, у вас, якщо так брати, взагалі ті збірки, які вже вийшли, та, ви ж взагалі ці збірки, вони об'єднані якоюсь спільною темою. Та? І якщо ми можемо подивитися, власне, навіть обгортки цих збірок, там і філософські вірші, які об'єднані однією темою. Оце історична тема, яка вас дуже хвилює. Ви такий історик-любитель, особливо історії України і не тільки. От, ви пишете про АТО, говорили війну, ви пишете про футбол, у вас взагалі є ціла збірка. Футбольний бум теж присвячено усім різним таким темам. Та? Ну і кохання, і різні такі теми, які ті саме. Головна муза, мабуть, в нашому житті. Саме стимул, да. Це крила. Розкажіть мені трохи про свої збірки. Як давно вони у вас вийшли, як давно ви їх презентували? Тому що мені здається, що насправді це не так давно все відбулося, от саме в такому об'ємі. По-моєму, Казацька Україна Русь вийшла 3 роки назад. Наша обласна адміністрація люб'язно роздрукувала цю книгу «Козацька Україна Русь». Освіта із 300 примірників 100 викупила. 100 примірників по всіх школах Хмельницького. Незвичайно, по всіх бібліотеках України. Київ, Харків, Одеса. «Козацька Україна Русь». Там загальне. Діти вчать вже в школах, вже ці вірші вже вчать. Діти в школах. Там, ну, що стосовно, до прикладу, той самий збірка, та сама про футбол, футбольний бум. Ви є вболівальником таким активним чи що? Вболівальник «Динамо Київ» 16 років. Серйозно? 16 пісень про «Динамо Київ». Але там є Славень, Шахтарю, Чорноморсу, Дніпру, Кривбасу. Майже всім. Всім нашим, так? Українським командам. Добре, тоді давайте поговоримо, власне, про той привід, який сьогодні нас привів до цієї студії. Та ви готуєте зараз велику благодійну концертну програму, яка буде де і що саме ви розкажете. Але я так собі думаю, отак має назву «Коли приходять друзі». І я так собі думаю, що там буде дуже багато друзів, тому що той концертний майданчик, який ви обрали для проведення свого творчого вечора, присвяченого 35-річчю вашої творчої діяльності, дійсно, друзі, буде багато. Це з Хмельниччини, чи це з усієї України. Хто буде, розказувати? Я знав, що в мене дуже багато друзів. Ну, я не знав, що їх настільки багато. Коли мені кажуть, що Сергій приїжджає з Києва, зі Львова, з Тернополя, з Рівно, з Житомира, з Вінниці. Ну, звичайно, наша Хмельниччина. Тільки півміста має прийти туди. Афганці, атошники, артисти, поети, просто люди сімейні, звичайно буде сімейні, прийдуть з дітьми. Куди і коли? Значить, 16 вересня. Стадіон Поділля о 16-й годині. Ви там збираєте друзів? Так, так. У вас є навіть вірш, присвячений саме цьому. Так, мені сказали, що має бути у любого концерту гасло. І ви обрали його? Коли приходять друзі, а далі кажу, Боже, а далі 5 хвилин.
Читайте. Коли приходять друзі на пісні та вірші, на ювілейній смузі гуляємо від душі. Зберемося загалом, артисти та митці. Звучить пісень чимало, всі друзі молодці. Прийшла частина міста на свято ювілей. Звучать пісні зі змістом, артист Сергій, Сергій. Звучать на різних мовах, від автора митців. Пісні старі та нові, на честь їх праотців. Сергій, а якщо говорити по, власне, жанровому представленню на цьому концерті, це, ну, я так зрозуміла, що крім вас будуть ще барди, так? Бардівська звичайно. Пісня. Звичайно. Мій друг Ігор Білий, Леонід Мазур, Володимир Смотритель. А якщо брати інші жанри, можливо, там, я не знаю, танцювальні, ще так само вокальний жанр, які є представники на цьому концерті, хто буде? Бойовий гапак. Бойовий гапак. Це теж ваші друзі, так? Мої друзі, так. Тільки вони складом повним уїжджають у Львів, мені стоїться пару козачків діти. Вони уїжджають, так. Ну, ми будемо воювати з тим, що є. Ну, коли ті діти ведуть і будуть на шаблях крутити шаблями малі, це ого. Тобто я так зрозуміла, що дійсно будуть і різні жанри, і різні напрямки, жанри. І всі вони ваші друзі. А військові, атошники будуть на вашому концерті, концерті благодійним. Тобто туди може потрапити будь-яка людина, як глядач, так? Вхід вільний, всіх мельничани і гості міста заходьте на концерт, всіх люб'язно. Запрошуєте. Я знаю, бо я попередньо з вами говорила, і так ми час від часу зустрічалися. Ви, от 4 роки війна йде, та, у нас, вона, на жаль, на Донбасі має початок війна, але вона не має закінчення, на жаль. Але сподівання, звичайно, у нас кожного є. Я знаю, що ви всі ці 4 роки, ви разом з тими хлопцями, ви пройшли з тою гітарою, своєю подругою, лінію фронту, вони вас завжди чекають, вони вас хочуть бачити. Які пісні, як то кажуть, найбільше от заходять хлопцям? Якого спрямування? Бо у вас вони є різні, патріотичні, жартівливі. Знаєте, я завжди починаю концерт строю так, починаю сумних. Згадали хлопців, пам'янули, а далі їх не перегружаю їхню психіку. Я для того, щоб їх розрядити. Я їм там співаю весело, не знаю, на броні, під кулями. От тоді вони кажуть, брат, каже, бережи себе. І ми чекаємо тебе знову, так? Вони виганяють мене, щоб я там не загинув. Щоб ви не загинули. Що настільки близько, прямо до лінії фронту ви були? Патріоти України, ми з ними приїхали піски, 14-й год, по Донецьким аеропортом. Там уже до терміналу лишалося вже трошки вже. В Сертанів прикордонників теж був, дав Бог теж виїхати на ноль туди. Ну, там виходить ДРГ вночі, ну це таке. А мені чим срачіше, тим веселіше, тим краще. Справжній козак. Знаю, що ви про війну, або не говорите, або співаєте. Так. Співайте. Присвячується нашим бойцям, які котрі там, котрих уже немає. Пісня називається «Честь і пам'ять». Ми вчили мапу сходу України. У битвах за Слов'янський Краматорськ міста перетворялися в руїни. А ми втрачали хлопців у АТО. Ми рахували вбитих, полонених, збивались в Іловайському котлі. Досвідчених бійців і ще зелених за Україну скільки полягли. Честь воїнам усім, хто воювали в пекельній операції АТО. Пошана пам'ять, хто життя віддали. Ніколи не забуде їх ніхто. Нічні обстріли, громи, канонади місцевими діставалося і нам. Вогнем прицільним накривали гради, і ми відповідали ворогам. На смерть стояли вояки, герої, а під ногами плавала земля. Без їжі, без води, а часом зброї. А скільки ще лежить у шпиталях? Честь воїнам усім, хто воювали в пекельній операції АТО. Пошана пам'ять, хто життя віддали. Ніколи не забуде їх ніхто. Дякую. Ви почали таку дружбу, мистецьку дружбу з гітарою у 15-річному віці. Десь приблизно, так? Бринька, як всі хлопці по дворами. От-от-от, я й хотіла про це запитати, що, напевно, що хотіли дівчатам подобатися. Чи вже тоді була достатньо серйозна творчість, вже тоді, як то кажуть, душу
викидало назовні для того, щоб сповідуватися? Через гітару, звичайно. 15 років почав, да, бринчати, мені показали ля, ля і мі, і все. А далі йшло самоосвіта. Звичайно, вчився, підбирав на слух. Виходить, була така передача. Нотну грамоту ви не знаєте. Досі. Знаю початок. Повністю не знаю. Знаю тільки початок. Акордіровка йде, ну там бемолі, дієзи, бекари, це понятно, все. Ну, до кінця я не знаю. Зрозуміло. Далі, про гітару, от коли ви її взяли до рук, і чому саме? Що, що було от тим поштовхом, що я хочу висловлюватися через гітару? Колись мені досталася хороша гітара від мого отчима. І отак вона лежала на виду. Ну що робити? Звісно, руки тягнуться. Угу. Дуже багато хлопців хотіли. Хотів награтися, навчитися грати, мабуть, кожен. Правда? От, якщо такого питають. Так, усі хоч... І я хотів. Угу. Ну, бачите, кому воно йде, кому не доходить. А перші пісні вони були які? От про що? Перші були пробні, звісно, такі тренувачні. Ну, в основному ремейки, кавери. Угу. А далі вже тобто пішло, найвідомі пішло. Пісні ви так, створювали так, свої тексти? Ну, так було легко, і да. Ну, в стілі 95-го кварталу. Ну, у вас, власне, так і є, що і зараз, окрім власних пісень, окрім ремейки, да, ви і робите і ремейки. Тобто музику відомих пісень, ви складаєте свої вірші і тоді якось це разом подаєте. Так? Причому от така цікавинка теж. Ви берете відому пісню, скажімо, ну, я не знаю, там «Клен зелений», так? До прикладу, от «Кльон зелений», так? Яку знають усі, і ви її робите українську мову. Це переклад тексту чи це власний вірш? Це переклад, але додається зміст, додається позитива і оптимізму. Я не просто переклав, вона каже, що ви переклали. Я додав туди. Угу. Позитива і оптимізму. А ви можете один куплет от з якоїсь пісні, буквально, яку ви вважаєте за потрібне, от зараз показати? Куплетик ремейка. От саме такий ремейку, так. Да. Угу. Весело? Та яку хочете, давайте весело. На піску морському я зустрів Марусю, запросив додому. В очі їй дивлюся, вона, думку ще й гадає, вона, ціну собі знає. Класно. 50 років кінофільму. Під компанію йде тільки років. Так, я думаю. Так? 50 років фільму. Добре, давайте ми продовжимо нашу розмову, знаючи, знову ж таки, ваше бажання взагалі пізнати історію України. Так? Ви, досліджуючи ту чи іншу тему, знаходите дуже такі, як на мене, цікаві речі. До прикладу, ми дивилися карту України і ці головні три річки, та, України, Дністер, Південний Буг і Дніпро, і ви побачили там такий певний знак Бога. Тризуб. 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 От ми його зараз теж бачимо на екрані. Показуйте на екрані. Оце, і чому ви це називаєте таким знаком Бога? Ну, такого місця ніде немає. На землі це є тризуб. Він тут у нас в Україні. Угу. Дністер, Південний Буг, який називався Богом раніше. Річка Буг наша, на якій ми живемо, який ми купаємося. Ну, і Дніпро, якщо брати від Києва. Ну, це символ великий. Свята земля тут, шановні. Вона не в Єрусалімі, вона тут. От бачите. Угу. Свята земля тут. Ну, ще теж цікаво те, що ви заслуговуєте на увагу, що ви складаєте такі певні ребуси і також пов'язані з символом України, зокрема з тризубом, та ви заклали от в цей ребус, ми його зараз теж можемо побачити. Це, власне, ті періоди, які є такими стовбовими для України, Київська Русь, Козацька доба і Незалежність. І також ви будували такий певний тризуб. Ну, я думаю, як люди розгадують кросворди, то їм є час. А отут теж трошки поламайте голову, включіть свою генетичну пам'ять, генетичну. Угу. Українці анти, скіфи, сармати. Античний світ називався античний, не римський, античний. Знаю, от переглядала знову ж таки деякі матеріали і потрапила на одну фотографію вашу, де ви були, мені здається, в Запоріжжі разом зі своїми друзями і зі своєю дружиною. І у вас був прапор в руках. Зараз також зможемо побачити цю фотографію. Так, та? Весь вщент списаний хлопцями з АТО. Ви з цим прапором і зі своєю гітарою пройшли, от знову ж таки, вздовж лінії фронту. Про що... Половина кіборгів на папері. Половина кіборгів розписалася. Там. І половина в житті вже немає. Вже немає тих хлопців половина. Сергій, а про що вони пишуть? От що вони пишуть? І який напис найбільше вас от вразив? Правий сектор. Вони взагалі на нулях постійно стоять. Вони навіть впереді десантури. Погано озброєні, але вони там. І їх бояться більше всіх.
А вони ідейні, вони ідейники, бо вони стоять за ідею. А про що пишуть? От написи на прапорі, про що? Звичайно, бажають мені щастя і здоров'я, і приїжджають до них, просять. Угу. А потім навпаки кажуть, ні, не приїжджай, щоб я там не загинув в них. Грузин написав, говорю, гиві батони. Що ти написав? Там говорить, слава Україні, грузинською мовою. От такі позитивні люди. Я радуюсь. Я не розділяю на національності. Росіяни, українці, греки чи євреї живемо на цій землі, шануємо цю землю і захищаємо. Це нормально. Всі українці. Всі є громадянами України, нашої землі. Так? Так було на Січі, коли Запорізькій. Там були і українці, і шляхта, і поляки були, і татари, і євреї були всі. От в чому сила. Не можна розділятися. Немає кордонів в цій житті. Знаю, що ви так само достатньо болісно сприймаєте цю тему, яка як тою ганчіркою, знаєте, мови, тема мови. Свого часу вас також доля закинула і в Санкт-Петербург, і ви там, і в Москву ви там працювали. Ви бачили цих людей, ви з ними спілкувалися, я маю на увазі росіянами. Та? От, і зараз також ви чуєте, знову ж таки, в нашому середовищі мова російська, українська. І наскільки вас зачіпає саме ця тема і саме в якому ключі, в якому ракурсі? Тема мови. Ну, куплетик, да, можна вам зачитати? Можна, звичайно. Я росіян учу родному язику, та українців я вчу рідній мові. Хоча кому-то, може, даже по боку, зі своєю словесністю у змові. Давайте проведемо експеримент, чи говорити можемо без мата. І от він істинний момент. Чомусь ми згадуємо матір. У мусульман такий мат запрещен, бо мама, то навіки, то святе. І глибоко ми разом возмущен. До чого далі справа так діде? Всі говорять, що мати занесла орда. Ми можемо все зіпнути на татар. Ведь мати – це тюркські слова. Фізичний та моральний був удар. Славян всіх призиваю, потрудіться. Ми зваримо без мата куліша. Ведь крут не тот, хто матеріться, а в кого чиста мова і душа. А звідки взагалі от ви родом? Звідки ви родом? Я того, до речі, щось інше. Костопіль, Рівненська область. Рівненська область. Мене так писали в Москві, Пітері. Каже, ви з України, Сергій? Ви, звісно, західний, звичайно. Вони відчувають. Кажуть, Серега, ти чого кахав? Я говорю, Бандера. А ти класний Бандера. Шановні, треба бути людиною, в першу чергу. Я коли жив в Таджикистані, коли потім була війна, я вивчив русську. В Москві я овладів московським діалектом, і нічого, так нормально. Угу. Сприймали за свого? Да, а коли йдуть ці якісь вже тюрки по мовам, російська, українська, я просто співаю польською, іспанською, грузинською, італійською. Ви знаєте ці мови, що просто залежно від пісні, просто вивчається, як то кажуть, на слух береться? Знаю тільки німецькою і фарсі, а ці я зазубрив, зазубрив. Угу. Просто зазубрив. Ну, буду ще вчити. Не у тальони персі жаль, бо за єдним сіном далем друга даль не спочнеме, не зайджеме, не зайджеме, щуд ми лас, вен з подродзем, вен з подродзем, заспівайме ще раз. А тепер кабу тобі такой, племянник вакланга, сей руки кабідзе. Мера мам герепс, удзило зеса, замбахи вели. Ту мельхізм гирі, ту севдіо, майцам гварі. Мера мам герепс, вара до бісуткова, какачо спері. Челі сільгіра, ту дама атлес, ходаме з гварі. Читам гритам, читам аргаліто дам. Читом, грітом, читом аргаліто дам. Валіко, ось я баран був со мною или без мене? Дай Бог кілька бідзе дожити її побачити. Повеселили мене трошки. Серьож, кажуть, що жіночої дружби не існує, чоловіча існує. От тільки, власне, по собі говоріть, як ви це знаєте. Чоловіча? Угу. Існує. Я її бачив там на фронті тих хлопців. Коли я знаю, що можна загинути, він мене прикриє, а я його до кінця існує. Є справжні козаки, може їх не так багато. І наша задача виховати не тільки цими книгами дітей, а навіть дорослих. Це нормально. Щоб люди знали. Є святі поняття. Віра, вітчизна, мати і хліб. От чотири. Це моя така маленька формула виведена. На ній стоїть хата. Ну, умовно. Угу. Будівля. Всього наше сознання, тіло – це всього лише наша тимчасова оболочка. Смерті немає, є перехід з життя в життя. Угу. Про це в секрети в третій книзі. Пізнай себе, пізнаєш світ. В вашій книзі, так?
Добре, давайте поговоримо про Хмельницький. Любите це місто? Я приміняв Петербург і Москву на Хмельницький. І не шкодую, і не шкодую. А що було тим поштовхом таким головним, щоб ви сюди до нас приїхали? Ну, все-таки, мабуть, рідня. Мама в мене тут жила в Карпівцях колись. Угу. Ну, і жінки наші гарніші, ніж ті. Ось воно що. Отож, отож. Ну, так само знаю, що в одну із збірок війшло дуже багато пісень ваших і віршів, присвячених і Хмельницькому, і історичним пам'яткам різним, взагалі на Хмельниччині загалом. Мій жібич, Каменецька фортеця, Хотина, це виписане в піснях. Для того, щоб писати про це, треба про це знати. Тобто ви вивчаєте ці історичні об'єкти, а потім вони лягають у вас такі римовані строки. Буває так, що я ще не був в Хотині, а пісні написав вже наперед. І таке буває. Навіть так. Приїжджаю, звіряюся, подивлюся текст, все сходиться. А що це тоді, якщо не знання? Ну, більше, звісно, я багато приїжджаю і дивлюся. Але буває такої, заочно пишеться пісня. Угу. Як що це тоді? Подумайте, хто диктує, звідки де диктовка. Скоро день народження міста Хмельницького. І, звичайно, у цій студії мені би хотілося і почути і про Хмельницький якусь пісню, тим паче, що ви про це пишете. Заспіваєте? Маленька передісторія, може пару слів сказати? Старика Поділля. Ми знімали кліп Хмельницький, мою першу пісню. Вилажу до Богдана Поділля на коня. Центр, так? Поділля Центр, звичайно. Вилажу на коня. Думаю, хоч би з нього не впасти, бо буде погана прикмета. А то, що біля філармонії? Я вліз туди на коня, це нормально. Це нормально для Сергія Білецького, я так скажу. Вліз туди, через тиждень приходить відповідь від Богдана. Слава Хмельницькому, пісня. Давай. Він одобрив це. Кажуть, Богдан не бував у Хмельницькому. З військом проходив повз полоскирів, дав енергетику місту українському. З ім'ям Богдана Хмельницький змужнів. Слава Хмельницькому, Богдану слава! В серці подільському пам'ять живе. Старий Костянтинів, Меджибіш пилява, подих подій історичних несе. Богдан зустрічає гостей на вокзалі, у прикордонників службу несе. Біля Маупа вдивляється вдалі, і як Україну Господь береже. Слава Хмельницькому, Богдану слава! В серці подільському пам'ять живе. Старий Костянтинів, Меджибіш пилява, подих подій історичних несе. Уздовж філармонії в пам'ятній славі скаче Хмельницький на добрім коні. Гетьмана славу, козацьку державу випала честь поспівати мені. Слава Хмельницькому, Богдану слава! В серці подільському пам'ять живе. Старий Костянтинів, Меджибіш пилява, подих подій історичних несе. Я навіть вивів таку формулу. Слава Хмельницькому, Богдану слава. Так можуть вітатися хмельничани між собою. До речі, слава Україні, героям слава. Да, або з пивом можна, і без пива просто. Слава Хмельницькому, Богдану слава. А про що мріється? От саме зараз. От більше всього ви цього хочете для себе особисто. Ну, по-перше, я мрію за всю державу закрити питання на фронті, мир. Коли є мир в сім'ї, в країні, це добре. Ну, а далі донести те слово до людей, до діток, до школ, до дорослих. Все це наша культура, наша слов'янська давня культура. Сила в духовності. Україна підніметься з духовності. Я вам дуже дякую за зустріч під абажуром. Побачимося на стадіоні 16 числа. Запрошую всіх. О 16 годині разом з вашими друзями. Я сподіваюся на те, що до вас дійсно прийде багато людей. От, тим паче, що концерт благодійний і безкоштовний. Там, тобто, вхід вільний, всі чують, всі приходять. З дітками сімейний варіант, от відпочинок, всі приходять. Нехай пишеться, а ми будемо слухати ваші слова. Дякую вам. З Богом, благословіння цій хаті вашій. Дуже дякую. Ну і також дякую нашим глядачам. Звичайно, ви були разом з нами під абажуром. Я бажаю усім добра, любові, злагоди. І однозначно ще і почуємося, і побачимося.